Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 44 900 осіб ліквідовано. Танків – 1907. Бойових броньованих машин 4212, артилерійських систем 1018, РСЗВ 266, засоби ППО 141, літаків 234, гелікоптерів 197, автомобільної техніки та автоцистерн 3137, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 803. Крилаті ракети 190. спеціальна техніка 97. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються: Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!